Як посилити нашу армію? І чи допоможе нам в цьому НАТО? Як розцінювати саміт організації у Вільнюсі? Поговоримо про це з нашим гостем в студії Олександром Кочетковим, політичним аналітиком, експертом з ядерного озброєння. Пане Олександре, я вас вітаю. Отже, добре, але не ідеально. Так підсумував результати саміту наш президент. А ви за місяць до того теж казали, що прогнозували, що не слід очікувати на революційні рішення. Тобто така підхід «не очаровуйтесь, аби не розчаровуватись», так? Ну, можна і так сказати. Але тут є достатньо прагматичний підхід. Що таке готовність заявлена, будь-який термін, але заявлена точно готовність НАТО прийняти Україну? Це фактично означає, що вони готові, вони перебороли власний острах і готові до прямих боєзіткнень з Росією, з ворогом. А вони наразі не готові. Вони наразі не готові, і тому вони будуть заохочувати, там все, шукати якісь відмови, причини, і всі казати обов'язково, але потім, не зараз. Тобто оцей процес, це є проекція остраху цивілізованих країн стосовно Росії, стосовно ескалації конфлікту, війни з нею, все таке. І головне, от що треба зрозуміти, вони поки що не перебороли розуміння того, що це не українська війна, а це їх теж війна. Це не війна Росії проти України. Це війна новітніх варварів проти всього цивілізованого світу, проти Заходу. І якщо це їх західна війна, то вони не можуть казати, що в нас там не вистачає чогось, або це дамо, а оце ми прибережемо для себе. Що значить для себе? Бо вже разом маю. А якщо вони кажуть, що це їх війна, українська війна, то вони будуть допомагати. Це дамо, а це залишимо, а тут ще умови якісь викликані. От тут проблема є. Тобто вони досі не вважають це своєю війною, і тому виникають всі проблеми. По результатах такою гучною, головною перемогою для України вважається те, що була підписана декларація G7. А що на практиці нам це дає? Ну, це певне підсудження результату. Я скажу, що загалом НАТО – бюрократична структура. НАТО не воює, НАТО не допомагає Україні. Україні допомагають країни, які входять в цей альянс. Безпосередньо вони НАТО там на початку війни 90 тисяч тонн дизельного палива надало. Все практично. І далі бюрократичні якісь процеси. Ну, так. Це важливо. Країни Великої Сімки реально допомагають. От те, що вони там зробили заяву, там декларацію на підтримку України, це важливо. Тобто вони продовжують, і допомога йде від них, і вона буде продовжувати. А НАТО це свого часу, там все таке інше, складається, не складається. От бажання надавати нам зброю – це проекція ситуації на фронті. І нам надають зброю. Тобто вони вважають, наші партнери і союзники вважають, що ситуація сприятлива, на фронті все розгортається так, як слід. А от бажання прийняти Україну в НАТО – це проекція остраху країн-членів НАТО, остраху ядерного конфлікту чи будь-якого там ескалації конфлікту з Росією. На жаль, це так. Тобто, я правильно розумію, альянс балансує. Альянс балансує, але країни-провідники, на яких, власне, альянс тримається, вони готові діяти більш рішуче. Зверніть увагу, вони вже, Велика Сімка, домовились між собою, і вони певним чином там передають повноваження, передають проблеми. От Сполучені Штати почали казати, що ми зараз не можемо надати далекобійні ракети, і відразу Велика Британія сказала, а ми можемо надати ракети, які виконують приблизно ту ж саму задачу. Якщо їх стало не вистачати, відразу Франція сказала, ми теж можемо. Так, скалпи, вони заявили. Тобто тут є взаємодія і розуміння. І ще я хочу обов'язково підкреслити. От не треба зважати, брати до уваги політичні заяви. Політики завжди розповідають те, що вони хочуть розповідати, а зовсім не те, що є насправді, особливо під час війни. І це абсолютно розумна позиція. Я так скажу. От коли нам кажуть, публічно кажуть, що щось там нам готові надати, це фактично здається, що в нас вже є і практично використовується.
Не розкриваємо ніяких секретів. Тим не менш, от ці документи, які були підписані, вони надають підстави нам сподіватися, що поставки будуть проводитися швидше, автоматично, тому що от чи буде поставлено в тому обсязі, який потребує і називає наш головком Залужний, потребують наше військо для перемог на фронті, яких ми очікуємо. Чи все ж таки цей документ – це сигнал Кремлю? Ну, не Кремлю. Це робочий документ для нас, і ще більше він буде поглиблений в документах, які розробляє Рамштайн. Там є спеціальна логістична група, яка складає, і складають військові, не дипломати, не політики, які тихенько, ні для преси роблять те, що оце стільки, оце сюди, оце тим транспортом, оце через цей кордон, оце через цей кордон. Оце практична робота, яка йде, тобто, зобов'язання допомагати зброєю стільки, скільки потрібно, воно є. Але чим більше ми будемо виробляти самі власної зброї або за допомогою наших союзників, тим надійніше буде ситуація, тим безпечніше для нас буде ситуація. Наша ціль – це стати самодостатнім. От чому Швеція там палить цей Коран, вибачаєш, ну, кожного тижня, а все одно там переконують Турцію, там такі поламали Туреччину, що вона погода. А чому, власне, Швеція? Та тому, Швеція немає війни? Не тільки. Швеція дуже потужна. Вона виробляє фактично всі види зброї. Вони виробляють бронетехніку, вони виробляють ракети, вони виробляють бойові кораблі, літаки, підводні човни. Вона навіть свого часу, там, 60-ті роки, зробили, майже зробили ядерну зброю, але відмовились від неї, тому що це не екологічно. Тому що ядерна зброя є не екологічною, загрозовою для екології світу. Вони потужні. Там все гаразд з військовим. Ми стандартами НАТО, і там все гаразд з корупцією. Там є нетерпимість суспільства до корупції. Там є корупція. Там є велика корупція в Швеції. Але є нетерпимість, і вони з нею там борються, реально борються. Тому її хочуть залучити, бо вона посилює НАТО. От нам треба ставати такою країною, яка посилює НАТО. З точки зору там, дій на фронті, так, наша армія одна з найсильніших армії світу. Але загалом цей військово-промисловий комплекс і вся загальна суспільна ситуація, тут є ще над чим працювати. До речі, зауважу, що до повномасштабного вторгнення якраз стратегія розвитку наших Збройних сил України було обрано командуванням модель шведської армії. Розумно. Без ПДЧ. Це перемога для нас? Що це означає? Без ПДЧ. Це можна вважати перемогою, але це констатація факту, що ми далеко дійшли за цей план ПДЧ. Що таке план ПДЧ? Це підготовчий план. Треба узгодити те, треба там розібратися з цим, треба засвоїти західні зразки озброєння, системи ведення бою. Та ми вже інструкторами в цьому сенсі можемо бути для багатьох країн світу. Тобто нам немає сенсу. Все, що стосується суспільних процесів, є над чим працювати. Все, що стосується воєнної справи, ні, ми тут попереду. Є зобов'язання переозброїти. Тобто, щоб ми виконали оцей пункт переозброєння до натовських стандартів, це тепер будуть наші союзники робити? Ну, вони зобов'язалися на спільне завдання. І ми вже почали виробляти боєприпаси, снаряди ми виробляємо недостатньо, щоб забезпечити фронт, але почали виробляти добре. В нас розквітаються виробництва. І це не афішують добре, але я можу сказати, що десятки невеликих виробництв, які важко знайти і важко їх вразити ворожими ракетами, вони вже починають розвертати певне виробництво для потреб фронту. Тобто ми потихеньку переходимо і на виробництво зброї, і використання зброї. Тут у нас з цим все гаразд. Ми повернулися до зброї. Я хочу повернутися все ж таки до ракет. Байден, коли його запитали журналісти, чи надасть він, двічі його питали, до речі, чи надасть він Атакамс, Сполучені Штати, він якось відповів так, але уточнив, що але в Україні вже є подібні. Маючи на увазі Storm Shadow, і от тепер Франція заявила Scalp. Але тут є різниця, так? Вони, принципова різниця. Так, вони повітряного базування.
а атакам з наземного. Поясніть, і не тільки, плюси, і мінуси для нашої війська. Так, щоб запустити Storm Shadow, Taurus німецький, який теж начебто не дають, якщо буде потреба, то, мабуть, таки дадуть. І оцей скалп, який фактично той самий Storm Shadow, тільки виробляється або в Великій Британії, або у Франції, для нього потрібен перероблений, модернізований літак. МіГ-29, наприклад. Або якийсь натівський літак. І він змушений, щоб його ж не збили з цим, що ще стартувати там кілометрів за 200-250 від лінії фронту, випускати цю ракету. І вона певний час долає відстань до цілі. Добре, що там є можливість 250 кілометрів фактично та за паспортом, а фактично вона може там і більше 500 літіти. Але вона має швидкість трохи менше, ніж швидкість звуку. 1100 кілометрів за годину. Висока швидкість, вона летить дуже низенька, перехопити не можна. Ми знаємо, готель «Дюна» під Бердянськом, от я його дивився, там був гарний, був. Нічого не залишилось, повністю зруйнований. Чисто спрацьований. Ну, він настільки гарний був, що обов'язково окупанти повинні були тут засілитися, і так воно і скінчилось. Але це 10, може і 15 хвилин. Від часу підготовки до запуску Storm Shadow крилатої ракети. І у ворога є можливість підготуватися. Він може відслідкувати цю траєкторію, якщо йому пощастить. І щось там розбіжатися. Ви не можете розбігтися. А от атака МС, це балістична ракета. Там швидкість 5-7 швидкостей звуку. Тільки 5-6 тисяч кілометрів на годину може бути. На участку знижена. І тобто це декілька хвилин від запуску до враження цілі. Це по-перше. По-друге, не треба зовсім ніяких літаків, не треба. Ті ж самі установки «Хаймарс», тільки замість шести ракет, один контейнер, в якому одна ракета, нічого не треба, та ж сама кнопка, повністю всі дії екіпажу, розрахунку цього «Хаймарсу» ідентичні тому, як вони зараз працюють з невеличкими ракетами. І нема там ніякого побоювання, що ми можемо якось випадково вразити територію, законну територію Російської Федерації, бо цілі для таких ударів фактично дає супутникова система, яку контролюють наші союзники. Тобто вони, якщо не хочуть, то не дадуть. І ми ж, звісно, не отримуємо цих координатів. Але 350 кілометрів долають? А? 350 кілометрів, як до Криму, долають? Ну, Краще, на Мелітопольському напрямку. Краще 280, там буде трохи точніше. Треба ще трохи посунутися. Але там спочатку в нас були ж ідеї, і Захід, Сполучені Штати про це знають. Ми там намагалися швидко-швидко зробити оперативно-тактичний комплекс, довести до фронту «Грім-2». Щось там не сказалось. Є там варіанти, були варіанти використовувати «Нептун», «Гарпун», який буде охороняти наші території з моря. А «Нептун» його можна використовувати не тільки проти кораблів, а й проти наземних сил. А от тут поки що промисловість не дуже спрацьовує. Чому, власне, очільник «Укроборонпрому» позбувши посади, вони не допрацьовують. Ну, мабуть, що ця ситуація буде виправлятися або за рахунок української зброї, або все ж таки вирішить. Я свого часу, минулого року, бачив таку цікаву фото. «Хаймарс» їде по степу. Точно десь там Херсонський степ впізнається. Але там не 6 контейнерів для пускових установок, а одна. Ми зараз ніяку секретну інформацію, я сподіваюся. Це було минулого року. І як фахівець з ракетного озброєння, якщо подивитися, що там впало на аеродром в Саках. На моє переконання, якась балістична ракета. Не знаю, яка, але дуже схожа на дві балістичні ракети, які вразили цей аеродром. Так, російські ракети розривалися в Польщі, вони казали, що вони туди не стріляли. Хочу продовжити. Знаєте, що цікаво, що тільки саміт завершився, а вже про наступний говорять у Вашингтоні. І вже лунає те, що от наступного наші шанси можуть зрости. З чим ми туди заходимо? 20 країн фактично Україну підтримали. Який аргумент найскладніший, аргумент проти нашого членства, буде побороти? З чим ми маємо цей рік боротися? Внутрішньополітична ситуація. Проблеми, питання до демократичних процесів.
до демократичних процесів, які під час війни в нас і так з ними було не дуже демократичні процеси. До них, до речі, відноситься боротьба з корупцією, це демократичний процес. Все, що стосується виборів, там є певні питання системної боротьби з корупцією. Не схопили когось окремо, а системна боротьба з корупцією. Все, що стосується свободи слова, там є певні, ну, під час війни є, звісно, є певні проблеми. Свободу віросповідання, там є теж питання. І це все можна вирішити. Все це може. От це не так важко, як зробити ядерну зброю. Але Захід боїться ядерної зброї, я так розумію, і оцього руху Путіна, який на червону кнопку. Чи перебільшений цей страх? Ви раніше казали про те, що стратегічну ядерну зброю навряд чи він встигне задіяти, тому що це відслідковується, це певний час. А от тактична ядерна зброя, оце мене більше цікавить. Наскільки це можна вирахувати на стадії підготовки, коли тільки буде перевозитися, заряджатися? От неможливо використати навіть тактичну ядерну зброю. Зі стратегічною це все одно ж вдарити по самих собі. І можна вдарити виключно ракетами, які знаходяться на підводних човнах, які знаходяться на бойовому чергуванні, ви недостатньо підготовлені, але нема польотних завдань, щоб вдарити по Україні. Вони всі ці ракети спрямовані туди, на Вашингтон, на країни НАТО. Що значить вони туди спрямовані? Тобто вони не можуть по Україні поцілити? Ну, це треба перераховувати, виробляти нове польотне завдання. Допоки що, такої інформації, може там вони щось переробляють. Але за часи радянських часів, коли створювалися ракети, нікому і в голову не могло прийти, що треба виробити польотне завдання, де ціллю буде Україна. Зрозуміло, що такого не можна було передбачити. Якщо використати стратегічну ядерну зброю, наслідки від цього використання, фактичний вдар і по Росії, і по Білорусі, і по всіх країнах Європи, ну, страшне, і відповідь буде обов'язково, і це в Кремлі добре знають. До речі, там підтримують контакт щодо ядерних справ з Вашингтоном зараз під час війни, раз на два дні, на дві доби обов'язково зв'язок, це гаразд, якщо виникає якісь термінові питання, теж працює так звана ядерна телефонна лінія. Тобто Кремль хоче перемогти і керувати світом, розподіл світу, організувати новий порядок безпековий. Він не хоче згоріти ядерної війни в огні. Що стосується тактичної ядерної зброї, теж неможливо приховати. Ми це побачимо, але насправді в Україні нема цілі, які можна вразити, і це вплине на хід бойових дій. Навіть якщо їх вразити тактичною ядерною зброєю, на хід бойових дій не вплине. Не можна знищити всі мости, і навіть знищення мостів не вплине принципово на хід бойових дій. А що може бути ціллю тактичної ядерної зброї? Це великі скупчення військ, яких в нас нема, на все розосереджене. Це скупчення техніки. Це якісь укріплення, які там побудовані лініями ЖНО, лініями енергії. У нас нема такого. Ну, якісь тунелі дуже важливі. У нас достатньо їх багато. Мости, ну, можна спробувати вразити. Але ж суча 21 сторіччя, відразу буде наведена понтонна переправа. І все поїде так само. Головне, що вся соціологія, про яку Кремль, до речі, знає, вона каже про те, що навіть спроба удару тактичної ядерної зброї по Україні, це не призведе до капітуляції України. Ані суспільство, ані військо не хочуть капітулювати. І ми пам'ятаємо, як той самий Залужний каже, ну і все одно ми будемо робити свою справу. І це внутрішня така установа. Не тільки головнокомандуючий, не тільки Верховного головнокомандуюча Зеленського, це загалом армія. І суспільство підтримує в цьому армію. Тобто немає абсолютно сенсу. Це може бути, ну, якийсь там крок відчаю. Психану? Крок відчаю, ні. Коли буде втрачено все, він зрозуміє, що втрачено все, він програв? От тоді можна про це казати, коли все програв, все. Але тоді не факт, що що ця команда буде виконана. Бо для Путіна, якщо буде все і він все прогнав, то для тих, які повинні виконувати цей наказ щодо використання ядерної зброї, їх там 5-7 ланок після того повинні підтвердити. Це стратегічно, а тактичне? А? Це стратегічною зброєю, а тактичною? І тактичною теж. Теж він сам не може? Теж не відразу, не можна. Так. Все одно дозвіл на використання йде так само
з Кремлю і йде так само з Москви. І іншим-то нащо виконувати? Ну, той програв, а ми ні, ми хочемо жити. Тобто, я скажу так, загроза ядерної зброї існує, оскільки у нас є війна з ядерною, нас напала ядерна держава, навіжена ядерна держава. Не сповна розуму. Але от цей як рівень трішечки підріс після початку війни, так він залишається стабільним. Якщо, не дай Боже, щось буде назрівати, ми про це, і світ про це, і ми про це будемо відповідно знати. Тоді чому так Захід боїться того, що навряд чи на що наважиться Путін? Екзистенційна загроза. Росія абсолютно не зрозуміла, нащо їй нападати на Україну. На Заході сидять розумні люди. Та вона можна ж купити Україну, там, купити промисловість, купити все, що потрібно, і впливати потихеньку політичними там, методами, отримати те, як вона, власне, зробила з Білорусі. Тобто вони просто не знають, як він може діяти, так? Він вони не передбачуваний. Вони не розуміють, вони бачать, що Росія діє алогічно, ірраціонально, нерозумно. Тому що від неї? То від неї можна чекати всього, що завгодно. Оце такий ірраціональний острах Росії від її нерозумних, непередбачуваних дій продовжує існувати. Ну, і вони ж, Росія, очільники Росії, хоч вони і не дуже поважні і авторитетні, але вони все одно продовжують казати, ми нападемо, знищимо, ми хочемо. Це впливає. Цивілізованій людині важко зрозуміти психічно хвору людину. Статус, як нам запропонували про ізраїльський статус, так? Статус першого головного партнера. Ми також отримали цей статус? Ну, фактично він є. Юридично це ще треба там певну кількість угод, щоб вони були там їх підписати. Але фактично він починає вже діяти, особливі стосунки, економічна і військова допомога, яка йде там безперервним потоком, фактично у нас вже є. Але Ізраїль, він такий союзник, що я ж кажу, що він сам виробляє достатньо багато зброї. Так, і вони цікаві Заходу теж, тому що вони їм технології пропонують. Ми з вами співпраця зараз є. Перервемося на сюжет саме про зброю. Ремонтувати, але не в Польщі. Берлін та Варшава не змогли домовитися про створення хабу для технічного обслуговування танків «Леопард» з українського фронту. Чому? І де тепер ремонтуватимуть броню, яка вийшла з ладу? Тетяна Логунова розкаже. Ще на минулому тижні здавалося, домовленість про створення ремонтного хабу майже в кишені. Принаймні, міністри оборони Німеччини та Польщі запевняли, проблеми є, але вони встигнуть ухвалити рішення до саміту НАТО у Вільнюсі. Переговори тривають, вони інтенсивні, складні, є багато технічних питань, але ми домовилися, що рішення має бути знайдено негайно. Утім, у перший день зустрічі лідерів Альянсу німецькі ЗМІ раптом повідомили, нічого не вийшло, офіційний Берлін шукає інші варіанти. Згодом цю інформацію підтвердили і представники німецького міністерства оборони. Вперше про плани побудувати такий хаб союзники повідомили ще у квітні на засіданні контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн». Міністри оборони Німеччини, Польщі та України навіть підписали відповідний меморандум. Планувалося, що танки «Леопард» з українського фронту ремонтуватимуть поляки, а платитимуть за ці послуги німці. Чому провалилися переговори, Берлін та Варшава офіційно не коментують. Утім, німецькі ЗМІ пишуть, причина в грошах. Поляки начебто сильно завищили ціни. Так, наприклад, за первинну діагностику танків польські зброярі запросили 100 тисяч євро. Тоді як в Німеччині подібна послуга обійшлася б у рази дешевше – 12 тисяч. Ще одна проблема – гарантія ремонту броні. Поляки відмовилися її надавати, а німців це не влаштовує. У польської сторони інша версія. Звинувачення у завищеному прейскуранті там категорично відкидають. Мовляв, рихтувати танки з України готові за ринковими цінами хоч зараз, але бракує потрібних запчастин. Їх не поставляють німці. Скільки леопардів, що стоять на озброєнні ЗСУ, наразі потребують ремонту, точно невідомо. Утім, українські експерти кажуть, ситуація не критична.
Якщо говорити цей от скандал, який там існує в медійному полі, стосується Німеччини та Польщі, там треба деталізувати, що мова саме про ремонт танків типів Леопард 2А5, Леопард 2А6, які, ну, тут навіть складно тепер сказати, чи на жаль, чи на щастя, займають, ну, не дуже велику частку в тому, що було поставлено в рамках танкової коаліції. Відповідно, ну, сам факт того, що Польща там намагається попросити сильно великий прайс у Німеччини, а Німеччина, відповідно, не погоджується, ну, він поки що на наші якісь там спроможності не впливає. Тим більше, що німці вже підшукали запасні варіанти. Розглядають два – ремонтувати бронетехніку в Німеччині або в Литві. Тетяна Лугунова, В'ячеслав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», єдині новини. Виробляти сучасну зброю планують в Україні. В Міністерстві з питань стратегічних галузей промисловості повідомили, що наша країна веде переговори про це одразу з декількома державами Центральної та Східної Європи. За словами міністра Олександра Камишина, цього тижня стартувало будівництво з виробництва та обслуговування турецьких безпілотників «Байрактар Тібі-2». Своє підприємство з виробництва легких дронів планують відкрити і латвійці. Та найбільшим може стати завод німецького концерну «Rheinmetall». І отже, повернемося до нашої розмови. Пане Олександре, от з одного боку, Польща, Німеччина щось не поділили. Я так розумію, справа в грошах? Це бізнес, гроші, відповідальність, це бізнес. Тобто немає політики? Ну, поки що так. Поки що, але це на нам користь, тому що краще будемо робити ми. І заробляти певним чином ми, і ми будемо повністю контролювати ситуацію. Чим більше ми виробляємо, ремонтуємо, допомагаємо, тим більше ми контролюємо ситуацію, тим більш потужною може бути наша дипломатична позиція. Коли ти кажеш, дайте те, ну, або дадуть, або не дадуть, ти змушений там кивати, погоджуватись на певні політичні вимоги. Якщо ми, як Ізраїль, він виробляє достатньо, бо я так сказав, Швеція виробляє, самозабезпечена вона в цьому сенсі, і допомога там загально потрібна. От якщо ми стаємо в таку позицію, то ми будемо і в політичному сенсі значно більш суб'єктніші, ніж зараз. Але, ви кажете, ми будемо заробляти, але це ви про наше виробництво на території України. А якщо взяти ситуацію Польща-Німеччина, наскільки от те, що танки будуть ремонтуватися в Німеччині, логістично? Чи загальмується процес повернення їх на фронт в Україні? Фактично, ні. Тобто ми нічого не втрачаємо? Абсолютно нічого не втрачаємо. І це є потоп. Звідти пошкоджена техніка, відремонтована, і цей поток є безперервним. І тут ми нічого фактично не втрачаємо. Простий, до речі, ремонт буде проводитись на території України. Простий ремонт. Гусениці треба там щось з двигуном. Це все треба і можна робити. Ну, і це буде робити. Там мова йде про складний достатній ремонт. І нехай його роблять там, де виробляли безпосередньо ці танки. Там більше потужності і більше можливості. Наскільки потужний сигнал і дійсно, які шанси, що під час війни в нас з'явиться свій завод «Rheinmetall»? Ви знаєте, цікаво, от власне і мені цікаво, якщо там прозвучало з боку американських, німецьких партнерів, вибачте, що це вони будували саме на території України, і вони не бояться атак, ракетних атак з боку Росії, то це мова йде про те, що вони були приховані, там, заглиблені, забезпечені протиповітряним, протиракетним комплексом, і це саме це, те, що треба нам, от саме те, що нам, власне, треба. Я вам хочу сказати, Пінемюнде, німецька програма Другої світової війни, ФАУ-2, от вони там виробляли страшенне бомбардування від союзників. Вони виробляли, Німеччина, 44-й рік, важкі часи бомбардування. 90 ракет на місяць, складних 14 метрів завдовжки ракети ФАУ-2. Вони 90 ракет на мій під бомбу, а ми на другий рік тільки починаємо щось там роздуплятися, вибачте на слово. Але добре, що ми рухаємося в цьому напрямку. Під час війни можна виробляти практично всі зразки зброї. І нам є де сховатися. І можна там з нашими союзниками по бузу України домовитися, це буде спільне виробництво. Теж можна. Ми довго. Починаємо, довго-довго стартуємо. Ресурсів не вистачає, можливо. Вірю, що поїхали. Сподіваюся, що поїхали. Байрактар. Байрактар, так, да, це так, але краще інший варіант. Зільмал, яка це надзвуковий
практично безпілотник, тобто фактично той літак, F-16 приймуть, там кажемо, але це такий за майже за можливостями літак, але без пілота, якого не треба навчати, він керується або автономно, або з землі. І там є український двигун виробництва Запоріжжя. От це треба виробляти. Байрактар – дещо вчорашній день. Або модернізувати його. Все це сигнали в тому числі і Росії, що, я так розумію, що Росія намагається затягнути процес і на виснаження, так? Хоче, щоб виснажити Україну, виснажити західних партнерів. А це сигнали, про що вони свідчать? Заводи будемо будувати, будемо ремонтувати. Ну, я не розумію, які можуть сигнали ворогу бути. Найкращий сигнал, що він капітулював. Знищують все більше, більше і більше. Ми просуваємося вперед. Це швидше, швидше, швидше. Звільняємося більше і більше українських. От єдиний сигнал, який фактично є. І вони не вірили, що це можливо, що ми будемо розгортати. Вони вже там у себе звіт уваги своєму суспільству, ці пропагандисти російські, звітували, що ми знищили промисловість України. Повна деіндустріалізація України відбулася. Україна тепер нам не загрожує і не зможе в майбутньому нічим загрожувати. Ну, а виявилось, ні. Ми починаємо розгортати власне військове, а відповідно воєнне виробництво, військово-промисловий комплекс потягне всю іншу економіку. Тобто тут зберігається, є намір розвиватися в економіці України. І це дуже добре. Це сигнал, що ми є, будемо. Ми Росії, боєприпас... мабуть, що, такою, як ми її зараз бачимо, мабуть, що таки не буде, якщо сценарій буде розвиватися таким чином. Але на даний момент ціль ще й зберегти якомога більше життів військовослужбовців. А чи здатні ми виробляти таку кількість боєприпасів, хоча б частково закрити свої потреби? І що відбувається у світі? Тому що західні партнери кажуть, що вони не встигають за темпами, за Росією, яка просто не шкодує, і в неї великі запаси. В неї великі запаси, але вони теж закуповують, до речі, той самий Іран продає не тільки безпілотники шахеди, але і ще через Іран, безпосередній Іран, старі радянські запаси, їх збирають. Іран є певним хабом для оцих радянських боєприпасів, які переправляються в Росію. Ми, Україна, зараз не зможемо повністю забезпечити себе власним виробництвом, от таким, як вона є. Але перекритися, поки розпочинає дійсно працювати цей самий ленд-ліз, вони запустили. Сполучені Штати, Німеччина запускають виробництво. Це, до речі, вигідно запустити виробництво в ці складні часи. Але певний час потрібен. Вони запускають, і, до речі, надання касетних боєприпасів з одного боку. Це посилює наші наступальні можливості. З іншого боку, дозволяє там продовжити наступальні дії під час певного дефіциту звичайних боєприпасів, які так можуть, не буду розповідати звідки, але, мабуть, що вони такі потраплять до нас і пострадянські, і сучасні, і натівські. Логістика вирішує все, і там працюють достатньо розумні, професійні люди. Тобто будуть снаряди, але чим більше власних, тим краще. Ну, бачачи істерику в Росії щодо касетних боєприпасів, які вони давно вже використовують проти української армії, проти українців, це мене трошки здивувало. Тому що, ну, це цинізм, який не дивує в росіянах, але при цьому... Що це дає на фронті? От касетні боєприпаси, поява їх, наскільки це ефективно, які операції можуть вдало, що це збереже, наскільки збереже життя тих самих військовослужбовців? Ну, дивіться, по-перше, оцей там Тиша Лавров розповідав, що касетні боєприпаси, все таки інше, і це знов-таки вони до ядерної зброї, все нічого подібного. Касетні боєприпаси можуть використовувати на артилерійських снарядах, на будь-яких ракетах, «Хаймар», зокрема, на авіабо. На чому практично завгодно, і там в кожній там снаряді чи авіабомбі може бути від 10 до 300 субелементів, суббоєприпасів, які розриваються або в повітрі, або падаючи на землю. І, власне, чому Сполучені Штати відмовились підписати певну конвенцію щодо заборони використання? Тому що вони допрацювали їх і довели їх надійність до 1%, не спрацює, 99% надійності цих БП, що вони спрацюють, тобто нічого не залишається. 1% багато чи мало, парашут, який використовують в армії, да і в цивільному житті, 2%.
Тобто 98% надійність парашуту, а тут 99% цих боєприпасів, які виробляють Сполучені Штати Америки. І там є програми, це сучасні боєприпаси, вони програмовані, можуть розриватися над землею, можуть у повітрі розриватися. Фактично від них не сховатися ані в окопі траншеї, ані в будь-якому там іншому сховищі, якщо це не бетоноване ще сховище. Тобто вони знищують в радіусі десь від 300 і далі, то 1500 метрів радіус, знищують все, що є живого і техніку. Повністю знищують. Один вистріл, один постріл і знищують все живе, що є на Великій площі. Тобто це дозволяє трошки економити. Це я правильно розумію? Економіки, і це дозволяє перевести на поток знищення ворожої живої сили, поки що живої. Я вам, пане Олександре, дуже дякую за корисну, тому що знання – це безпека, корисну інформацію і за цікаву розповідь. З нами був в гостях Олександр Кочетков, політичний аналітик та експерт з ядерного озброєння.